ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Хмельницька районна музична школа змінить впорядкування. Про це розповів заступник голови Хмельницької районної ради Максим Ізбінський. За його словами, Іванковецька музична школа відійшла до впорядкування Олешинської територіальної громади. Проте коштів на її утримання у 2019 році чиновники не передбачили. Давидковецька Хмельницька районна музична школа із нового року перейде до Чорноострівської філії. У двох закладах навчається 110 дітей. Подробиці далі у сюжеті. Дочка Олени Біленької 5 років займається уроками гри на фортепіано в Хмельницькій районній музичній школі в селі Давидківці. Мати розповідає, про рішення ліквідації закладу дізналися декілька днів тому. З'ясувалося, що така проблема виникла тому, що об'єднана територіальна громада Олешина не хоче фінансувати частину оцих діток, які навчаються в школі з Олешина і з Іванковець. А ми, давидківці, скажімо, стали заручниками цієї ситуації. Аргументом для відмови стала нестача учнів, розповідає голова батьківської ініціативної групи учнів Хмельницької районної музичної школи села Давидківці Ірина Трутнєва. Для функціонування закладу учнів має бути 60, наразі навчається 43. Для села це перспектива, тобто діти навчаються, беруть участь у різних міжнародних, всеукраїнських конкурсах, здобувають гарні призові місця, скажімо так, грамоти, дипломи. Голова Давидковецької селищної ради Олександр Ланкевич каже, у селі проживає 100 дітей віком до 5 років, які з часом теж будуть ходити до музичної школи. Функціонування регіонального мистецького навчального закладу підтримує. Ми можемо передбачити ці питання, що ми можемо підтримати фінансово, як вирішать депутати. Це не приймає одноосібно голова. Це рішення. Але при наявності коштів, я думаю, ці питання ми теж можемо надати відповідну субвенцію. Учні отримують свідоцтво про закінчення спеціалізованого навчального закладу за місцем свого проживання, розповідає Ірина Трутнєва. Після закриття такої можливості у дітей не буде. Нас не влаштовують гуртки в якому ракурсі, тому що вчителі, які тут викладають, вони мають високу кваліфікацію. Цей рівень, якщо вони підуть на гуртки, він знижується. Не кожен педагог буде згоден на пониження цієї кваліфікації. За словами директорки Хмельницької районної школи Ніни Гідзули, ліквідовують навчальний заклад у селі Іванківці, яке входить до Олешинської об'єднаної територіальної громади. Директорка каже, причиною є нестача фінансування Олешинською об'єднаною тергромадою. 5 сіл входить в цю громаду. Вони фінансуються з громади, бо всі йдуть гроші на громаду. Вони тепер не йдуть в адміністрацію так, як йшли. Тому не хоче районна рада фінансувати Іванківці. Заступник голови Хмельницької районної ради Максим Ізбінський каже, для існування музичної школи в Іванківцях потрібно 570 тисяч гривень. 67 дітей, які навчаються в Іванківцях, знаходяться на території Олешинської ОТГ. І вони кошти на наступний рік не передбачили для фінансування. Тих 300 тисяч, які вони запропонували на фінансування, недостатня сума. Мінімальна сума, яка потрібна для Олешинської ТГ, щоб функціонувала школа – 750 тисяч. Максим Ізбинський додає, районна рада вирішує питання збереження Давидковецької Хмельницької музичної школи. Фінансування до 1 січня поки що повністю передбачене. І районна рада звернулася вже до Чорноострівської музичної школи і до міської Хмельницької музичної школи, щоб вони на базі Давидковецької школи відкрили філію. І навчання здійснювалося в повному обсязі і в такому режимі, як воно є на сьогодні. Тобто викладачі приїжджали до дітей в Давидківці, в школі проводили їм всі необхідні заняття. Мова про гуртки взагалі не йдеться. Ми хочемо, щоб діти навчалися в музичній школі і після закінчення навчання вони отримували документ, атестат, що вони навчалися в спеціалізованому навчальному закладі і отримали там базовий рівень знань. Сільський голова Олешинської об'єднаної територіальної громади Віталій Осядлий каже, фінансування районної музичної школи у селі Іванківці продовжиться. Та додає, закривати мистецький навчальний заклад не будуть, а перетворять його на студію дитячої творчості. Ми хочемо зробити там в Іванківцях студію і ті самі вчителі будуть там викладати. Якщо нічого, діти цього не помітять, що там якісь різниці, що щось сталося, щось непонятне. Там, я не думаю, нічого такого страшного немає, просто це буде набагато дешевше. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини «Поділля Центр».
Кіоски з продажу проїзних квитків для проїзду в комунальному транспорті у Хмельницькому перестали працювати, бо їх утримання стало надзвичайно дороговартісним. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, зараз місячні проїзні квитки можна купити у кондукторів та у касі «Електротрансу». Ми прийняли рішення, щоб їх продавали кондуктора у тролейбусі. Звичайно, не кожен кондуктор погодився, але на сьогоднішній день ще проводиться робота. Я думаю, що кожен виявить таке бажання, тому що додатково ми доплачуємо по 3 гривні за один проданий квиточок. Сьогодні багато кондукторів виявило бажання, і я думаю, що це дало великий економічний ефект. Ціна на місячні проїзні не змінилась. Повний проїзний вартує 130 гривень. Учнівський – 50, студентський – 70, додає директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Історичний пазл-квест провели у Хмельницькому міжшкільному навчально-виробничому комбінаті. Зареєструвались на нього 84 учасники. Серед них – учні 10 класів закладів загальної середньої освіти міста. Про це розповіла голова управління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталя Шмурікова. Подробиці у сюжеті Вікторії Зелінської. Пазл-квест має назву «Великий віз». Команди сформовані в групи, кожна з яких представляє свою школу. Ми проводимо пазл-квест з історії рідного міста. Він міжшкільний. Тут зараз присутні більшість шкіл нашого міста, учні 10 класів. Вони відповідають на цікаві питання вікторини, анкети, питання яких базуються на вуличних стендах з історією міста Хмельницького. Також вони збирають пазли з історичними фотографіями старого Проскурова. Мета даного заходу – популяризувати історію рідного краю, додає пані Наталя. Всього зареєстрували 84 учасника з 19 шкіл Хмельницького. Ми прийшли сюди, щоб більше знати про своє місто і покращити свої знання. Кожна команда вигадала собі назву. Наприклад, учениця 10 класу навчально-виховного комплексу номер 9 Діана Андрущук розповідає, що команду назвали «Голубці», бо колись вона принесла їм перемогу. Таку назву придумала команда «Брейрингу». І ми зайняли там перше місце. І ми думаємо, це така щаслива назва. І ми думаємо, візьмемо собі цю також назву. Ми зараз складаємо пазл. Координатори, які були у кожній аудиторії, слідкували за правильністю виконання завдань. Сьогодні завдання – дивитися за тим, щоб команди не порушували правила, щоб не користувалися гаджетами, іншими довідками та джерелами інформації, щоб побачити саме те, що вони знають і чи можна їх вважати нашою перспективною молоддю. За словами Наталії Шмурікової, нагород буде 3 за призові перше, друге та третє командне місце. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 19:00. Побачимось.